Ми розпочнемо сьогоднішню нашу доповідь. Я розумію, що обід, це тяжко. Я буду намагатися говорити трішки голосніше, щоб ви не заснули, або десь в коментарі записали. Тому тема дуже цікава, вона не просто теорія, це практичний кейс, реальний практичний кейс, який ми проводили у себе в компанії. Є таке поняття continuous auditing, процес безперервного аудиту. Чому я почну свою презентацію трошки з теорії? Трошки про мене, так? Я працюю якийсь рядом та PM у компанії Switch. Крім цього, я тренер в школі тестування. Ми вже сьогодні дві доповіді прослухали, що такі корпоративні тренінгові центри. Ми також розвиваємо цей напрямок, тому якщо є якісь питання, то ми вам відповідаємо. Наша компанія має трошки більше 200 людей, які працюють в різному напрямку. Вона є аутсорсом, є продуктом власної компанії, як я вже сказав, свій тренінговий центр. Так, почнемо. Трішки теорії, тому що continuous auditing, як я вже сказав, він не є досить розповсюджений. Тому я тут і хочу з вами поспілкуватися. Чи ви використовуєте таке розуміння, чи ви автоматизуєте свої бізнес-процеси таким чином? І трошки почнемо згору вниз. Почнемо з GRC-системи, що таке полягаюче саме цього терміну. GRC-система – це є три напрямки – це Government, Risk Management and Compliance. Три системи, які включаються в таку досить потужну систему, яка добре працює в Америці. Там закон на своєму місці, там закон керує корпораціями. І в нас трошки інша система, у нас закон не керує корпораціями, не задає ритму. Він задає ритму, тільки ми з кризу виходимо в стіну. Тому ми з вами поговоримо саме про комплаєнс. Комплаєнс – це одна частина, яку ми зараз, в принципі, можемо використовувати, яка не є якихось обмежень, є обмежені тільки бажання і налаштування саме цього. Кожен з вас, напевно, вже зустрічав, що таке аудит. Хто зустрічав, хто знає. Добре. Є певні проблеми з цим аудитом. Аудит робить людина. Людина – це не машина, з нею можна завжди домовитися. Домовитися як свою користь, так і не свою користь. І тому виникають певні помилки, як ваша, так і ваша користь. Друге, сама ціна аудиту, вона може бути досить висока. Але кожен керівник має розуміти, де він зараз знаходиться, які в нього процеси поставлені на рейси, і як потяг його компанії рухається по цим рейсам. Тому це ще один момент. І також ми маємо отримувати результати в реальному часі. Ручним аудитом, який є зараз, є поняттям, це неможливо. Тобто ми отримуємо результати після півроку аудиту проходить, ми тільки отримуємо якийсь звіт, який писала людина, яка має змогу помилятися. Що таке компанія в стані відповідності, що таке compliance? Це саме є налаштування, оптимізація та автоматизація процесів. Що це таке? Тобто процесів управління. Що це таке? Це, наприклад, хто в компанії використовує трекінгову систему, іші. Наприклад, Jira, на Jira щось схоже. Ну, вже багато, так? Це є вже, хто у вашій компанії закриває, користується закриттям часу на виконання таску. Там 8 годин в день відпрацював, закрив, менеджмент є, але не всі. Це як один із процесів. Таких процесів є багато. Тобто, чим більше компанії, тим у них є більше бюрократії, більше документів, які регламентують цю роботу. Кожен з цих процесів можна автоматизувати, і я далі по презентації розповім як. Є процес впровадження цього титулу. Команда має бути готова до цього. Тобто команда має бути готова до цього, і ваша документація має бути готова до цього. І також ми маємо підтримувати. Підтримувати документацію в тому вигляді, яка вона є, і її постійно її обновляти. Робити її оптимізованою для того, щоб автоматизувати процеси, які дозволять вам скоротити час на рутинні задачі. Рутинні задачі також, для кого може бути рутинна задача, це закриття того ж самого часу.
Для когось може бути рутинною задачею, наприклад, якщо вам приходить реквест від замовника, через Jira, яким користується знайомий, приходить реквест, і вам потрібно відреагувати на протязі якогось там терміну. Добре, так? У вас є рутина, у вас є один проєкт, у вас є другий проєкт, і ви можете невчасно відреагувати. Вам приходить нотифікація певна. Тобто є якась певна невідповідність процесу. Сам термін неправильного аудиту, він говорить про те, що ми маємо автоматизувати. Без автоматизації він не працює. Тому що ми маємо отримувати актуальну інформацію вже сьогодні, в той момент, коли сталася ця невідповідність. От, наприклад, я приходжу на роботу і заходжу в наш... Давайте поговоримо спочатку про інструмент, от, і потім я кажу, як ми вдадаю. Інструмент, який ми використовуємо у Continuous Auditing, він не досить складний, але він робить ту роботу, яка спрощує економити дуже багато часу. Це процес юнит-тести, який провіряє саме ці невідповідності. Які процеси можуть покриватися? Хто працює з ризиками, можливо покривати ризики. Це управління змінами. Це управління запитами і це управління сроками проєкту. Тобто у кожного, напевно, є, у кого немає, хто може скептично поставитися, у мене там команда там, до 20 чоловік, навіщо нам певна бюрократія, навіщо мені багато документів. Ну, з другої сторони, ви можете подивитися на цю презентацію і знати, що є такий напрямок, і він досить популярний, і якщо ви прийдете все-таки до цього, вам ваша компанія багато є доповіді, як з 20 зробити 100, зі 100 зробити 1000, і якось рухатися до цього. Тому це є той інструмент, який, в принципі, допомагає керівництву таких помічних, саме з цими питаннями. Все доволі просто. Є приклад, як оформлюється певний процес. Повністю описується, як воно має бути виглядати. Саме я про цей запит розповідав. Тобто, якщо у нас приходить запит від замовника, і він не відпрацьований, не оброблений, не віддали на estimate команді, от нас зразу нотифікують про це. Тобто система вона перевіряє. От, якщо сьогодні він не був переведений в статус in progress, Jira в тій самій, то нас нотифікує менеджмент, нотифікує команди і людина, яка має це зробити. От, і також процес і рухається в тому напрямку. Менеджер опрацював, має опрацювати там тест-лід, QC-лід команди. От, він опрацьовує і вже має... у нас немає такої пробуксовки з тим, що у нас щось застоялося. Що у нас замовник хотів отримати вже сьогодні листа, що ми його отримали, ми його пустили estimate, ми вже йому запушили питання, які він нам має відповідати. Тобто ми маємо реагувати на такі моменти досить швидко, тому що зараз ситуація не є стабільною, і про це говорити ми зараз не будемо, і так все зрозуміло. Саме інструмент, як він виглядає, це є ядро. Тобто кожен співробітник приходить на роботу, і якщо у нього якась є проблема, в нього є от такий от дешборд, якому він бачить. Яка в нього проблема, з якими іще вона стосується, яких іще вона стосується, він може справити цю проблему. Про плюси я розповім трошки пізніше, але розповім про хто все-таки пише це, хто участвує в цьому процесі. Тому що процес на процес, да, треба витратити якийсь час на те, щоб це написати і продумати ці моменти. Знову ж таки, в цьому процесі вся команда приймає участь. Це дуже важливо, тому що є люди, які пропонують, от мені незручно те. Тобто є комунікація між там, відділом тестування, відділом розробників та девелоперів, є з менеджментом певні комунікації, і кожен приймає рішення на своєму рівні і пропонує, що йому незручно робити, що він хоче віддати на спис програмі і не займатися рутиною. Там, цих прикладів може досить багато, у нас зараз в списку 150 правил, які повністю автоматизовані, які покривають. Тобто ми вже навіть не задумуємося. От, наприклад, візьмемо Confluence, так, Wiki.
Віки має в кожного може бути різна, але в нас, наприклад, конференс. Так? І якщо документ якийсь не обновили, так, якусь інструкцію, вам прийде повідомлення, менеджмент буде вже знати, що, допустимо, якась інструкція не оновлена, якийсь тест-план, який кожну неділю переглядає замовник. І ми списуємо на те, що нас повідомить ця програма. Ми не маємо тримати в голові, тому що проєктів досить багато, і це є зручним. Хтось, можливо, скептично може поставитися до цього, але це твоя робота, ти маєш це тримати в голові. Але я можу робити трошки більше, якщо мені буде допомагати такий невеличкий помічник. І кожного дня о 6 ранку вам на e-mail падає це повідомлення з вашими всіма помилками, які треба поправити, якщо вони у вас є. От. Другий момент, коли співробітник поправляє, і у нього колись не настає той момент, коли він не робить зовсім. Тобто, коли до вас приходить якийсь новий учасник команди, ми його вчимо в процесі, ми його вчимо, як робити його роботу, так? Тому що іноді до нас зовсім новенькі приходять, джуніори, так? І як з сторони тестування, так і девелопменту, і їх треба навчати. І цей інструмент він також допомагає навчати. Які є плюси, є які мінуси? Я виділив по одному з плюсів і мінуси. Плюс є те, що ми скидуємо цей контроль на програму, і ми економимо дійсно час. Це показано на практиці, і показано для те, що не тільки економиться час, а він є ефективним при його використанні. Але все-таки не слід використовувати це через міру. Тобто намагатися автоматизувати все, як, наприклад, в тестуванні. Так? І якщо ми будемо намагатися автоматизувати все, ми витратимо багато коштів і не отримаємо той результат, який нам хочеться. Ми маємо автоматизувати рутину, яка нам, в принципі, не те, що заважає, а рутина, яка має бути, але ми її відкинемо і за допомогою такого інструменту. Що нам потрібно зробити для того, щоб воно працювало? По-перше, нам потрібно, щоб команда погодилася з цим. Тобто, будь-який момент, який ми намагаємося там, з менеджмента спустити, або команда, там, учасники команди пропонують, я хочу, там, не знаю, якийсь кружок, як сьогодні вже говорили, по інтересам. Так? Потрібно спочатку зацікавити людей. Основний момент – зацікавити людей, і це все-таки робиться через комунікацію. Це дуже важливий фактор, сьогодні про це дуже багато говорили. Потрібно делегувати, як вже було сказано, дуже цікаво в презентації. Це основний момент. Якщо ми будемо делегувати на команду, команда буде приймати якісь цікаві штуки, і ми будемо їх імпрувати, і ми будемо їм рухати. Наступний момент – потрібно розробити постійний процес перегляду. Цей процес не буде займати там, годину, дві, три. Цей процес займає 5 хвилин там, неділю. Так? Ми передивилися, і у нас там 150, так я вже назвав. Ми передивилися те, що нам поспілкувалися з командою, менеджери, наприклад, зібралися, і є якісь моменти, які нас не влаштовують, ми щось хочемо автоматизувати, бо ми витрачаємо дуже багато на то часу. Ми переглянули і ми запушили, ми щось заінкували і ми маємо від цього результат. Контроль. Контроль – це також один із моментів, є постійний контроль. Крім аудиту, є дуже важливий контроль. Ви не тільки кожного дня отримуєте інформацію, ви їх можете контролювати, збирати певні дані, певні показники. От якщо у вас прийшов до вас новий співробітник, він не знайомий з вами, і ви будете за ним дивитися, як його менеджують його тімлід. Ви можете контролювати його, відкривши просто дешборд, подивитися, як рухається його графік. Скільки він зробив порушень, скільки він зробив, і як вони йдуть до нуля. Тобто це цікавий момент, яким він також працює. Як я вже казав, тільки покривати рутинні процеси. Тобто треба для себе так запам'ятати, не слід за міру відпрацьовувати цей момент. Треба тільки рутину. І є ще один момент, наприклад, як я сказав, якщо у вас в компанії є чек-лісти, ви документацію зберігаєте в Excel, в Word, буде трошки тяжко впроваджувати такі новинки. Чому? Тому що є засоби, є програмні засоби, які ще трекінгові системи.
як тайм-трекінгові системи, як системи документу обігу в команді, соціальні мережі. Це також дуже важливі моменти, які ми можемо пов'язувати, інтегрувати і знімати показники, які для керівництва дуже важливі. Для співробітника цим це цікаво, які моменти може для себе винести, які сказати плюшки він цього отримає, якщо ми будемо пропонувати це. Одна із важливих – це він може це пофіксити до того, як побачить менеджер. Це важливо, так? Якщо ми станемо в ролі співробітника, він в 6-й ранку прийде, йому нотифікація, він прийде на роботу, швидко поправив, і все, менеджер цього не побачить, у нього все зелененьке. І сам він буде вчити, його програма сама буде вчити і вказує, що він робить не так, і наступного разу він цього вже не зробить. Що, власне, для менеджера? Він побачить, що у нього помилок було 10, стало на 8 менше, буде 2. Це важливо менеджменту, тому що він використовує систему, яка не займає багато часу, але в нього вчиться команда, у нього є відслідковані процеси, і він отримає від цього результат. Це є важливо. Проводячи певний аналіз з цього напрямку, напрямку безперервного контролю по процесам, я не знайшов в Україні жодної компанії, і, можливо, хтось підскаже з вас, хто автоматизує бізнес-процеси, хто, може, вже в своїй компанії є такі процеси, хто знайомий з системою GRC. От. Тобто небагато. Є така проблема, що в чому вона заключається? Дійсно в тому, що наші закони до цього не готові. Це зі сторони уряду. А є друге питання, що немає часу на такі от процеси. Так? Строїмо процеси, ми витрачаємо час. Ми витрачаємо час, краще ми будемо девелопити якісь нові фічі. Так? Але, ну, опять-таки, я повторюся, ми не будемо робити це через міру, якщо ми частково будемо покривати наші процеси, частково їх описувати, частково це контролювати, воно принесе свою користь і зекономить нам час. І проводячи певні аналізи, які компанії можуть імпрувати такі от програми, які повністю безперервно аудитують вашу систему або контролюють її. Це команди, страхові компанії, IT-компанії і так далі, і так далі. Вони не обмежуються нашим, так, ремеслом, так, яким ми займаємося. Це інші компанії, і в яких менеджмент зацікавлений в тому, щоб було як найменше помилок і щоб персонал адаптувався якомога найшвидше до тих процесів, які є налагодженими вже в цій компанії. Всі у вас питання? Так, давайте. Вопрос такой, техническая сторона этого, я бы, может быть, пропустил. Это ваша собственная разработка, это готовое решение, какое-то расширение джейри, насколько оно функционал? Это отдельное ядро, которое было разработано в нашей компании. И делая какой-то анализ конкурентов, они больше всего, как я уже говорил, представлены в Штатах. Есть большие решения от HP, еще какие-то решения, но они заточены под стандарты. Под стандарты ISO, под стандарты IEEE института, да? То есть они заточены уже под какие-то конкретные правила, которым руководствуется корпорация. Да? То есть без этих правил корпорация работать не будет. Вот там, где я уже говорил, что государство, оно руководствует как-то, руководит самими корпорациями. У нас же этого нет, поэтому это отдельный инструмент, который интегрируется. Вот, со всеми системами документооборота, Jira, Confluence, ну и не только. Много-много-много примеров. Это тот тест, который будет проверять и вас нотифицировать. Вот, в удобном для вас виде. Вот, на почту, либо же там будет сообщение появляться у вас в режиме реального. Готовых решений вы не нужны подходящих? Нет, нет готовых решений.
был проведен анализ конкурентов, есть готовое решение уже по предопределенным правилам, а настраиваемым, которые адаптируются, вот как, допустим, работает компания, да, вот, допустим, компания А, я хочу сделать это у себя. То есть заходит человек, у которого есть опыт работы с процессами, собирается список процессов, которые компании есть желание автоматизировать, адаптировать, и покрывается тестами. И мы передаем это компании А, которая у них работает настроена. То есть и дополнительно, если нужно какие-то изменения, то бишь две такие дороги развития. То есть либо же обучение компании А, как это делать самостоятельно, либо же вот нашей компании просто предоставлять эти услуги. Подскажите мне, зачем что-то кастомизировать? Как вы думаете, не зря, да, эти стандарты разработали, не зря эти стандарты, там тоже 9001, который по менеджменту внедряется, да, это люди, наученные опытом и болью, да, куча перестроек, все-таки в Штатах это уже лет 200, да, как к этому шли. Здесь к этому только начали приходить вообще по какому-то менеджменту, процедурам и прочему, и зачем подстраивать под их компании продукты? Надо компанию переучить. Если у компании процессы неправильные, как бы ваш продукт не особо поможет, понимаете? Потому что, ну, смысл. Смотрите, локальные процессы локальные. То есть есть глобальные, да, процессы, о которых мы сейчас говорим, ISO стандарты и так далее, да? Вот. А есть локальные процессы в каждой организации. Вот. То есть локальные процессы, вот, именно мы можем автоматизировать с помощью такого утилиты. То есть, если мы берем GRC-систему от HP, у нее нет такой возможности. Есть какие-то стандарты предопределенные, да, но стандарт звучит как? Делать так-то, так-то. Но вы делаете, и есть сноски, да, и вы делаете либо так, либо так. Вот, нет какого-то конкретного. Вот. А здесь, когда у вашей компании есть какие-то локальные правила, вот, каждый стандарт ISO не говорит, что человеку нужно закрывать там 8 часов в день и это контролировать. Хотя эти большие компании этим пользуются, да, для того, чтобы понимать прогресс работы. Ну, для этого есть Jira, Tempo и еще поверх него там десятка-два пакета. Но Jira не нотифицирует, Jira не... Tempo нотифицирует прекраснейше, поверьте мне. Tempo с Rapid Board приводит нотификации. Мы с Tempo работаем, ну, я не встречал то, что Tempo может нотифицировать сотрудника. У нас нотифицирует. Вас нотифицируют? Да. Ну, давайте с вами пообщаемся, очень даже интересно, как. Еще какие-то есть вопросы? Скільки часу, не знаю, ви розробляєте цю систему, наскільки вона реально, тобто, лайв і на скількох, ну, в скількох компаніях вона працює? Вона зараз працює в трьох компаніях консорціуму, скільки часу, все залежить від кількості ваших бізнес-процесів, які ми маємо автоматизувати. Ні, маю на увазі, скільки часу, ну, продакшені має цінування, тобто рік вона, ну, скільки часу саме продукує? Вона вже трошки більше року локально в нашому консорціумі. Ми цю тему, як свій власний продукт, ми і розробляємо. Все, що це включається, маркетинг, аналіз конкурентів, і чому ми саме своє написали, а не там прийшли до рішення того самого HP. От, тому то це більше року вже ми викатили її, там наші співробітники користуються, тому що от, ну, смисл мені розповідати про те, чим вони користуються. Так, користуються наша компанія і ще дві компанії, які суміжні з нашими. А яка, ну, цінова політика, тобто як вона зараз? Цінова політика буде кожному по-різному, як я вже це потрібно домовлятися і дивитися, в кого яке покриття цих процесів правил. Тобто це зовсім буде по-різному. А з якими системами вона, ну, реально інтегрується? Ну, тобто я чув Jira Confluence, типу. Jira Confluence, системи документу оборотів, якщо ви чули, написані на Unity Base, така система. І, в принципі, реально покрити з усіма іншими. От, якщо є система трекінгу реквайрменту, спіротест, можливо, хтось чув. От, інші системи, це все реально покривати цими тестами. Те, що має, наприклад, навіть той самий Excel, так? Пишеться плагінчик, який, наприклад, наш фінансовий департамент запросив такий тест. От у нас з кожного ранку в 11 годин має бути на рахунках по нулям. То вони мають бути виходили, мають бути розкидані, так? По різним фірмам. Аналітик, він, в принципі, людина, він також людина, він в 11 ранку, він без 10 може перевірити, а без 5 пройти якісь кошти. І коли вище керівництво бачить, що в нас десь мінуса, це є проблема.
ця система буде відслідковувати такі моменти і в 11 годин говорити. Або у нього є помилка, у нього не нуль, є ще якісь там любі, яку ми пропишемо в цьому коді. Або у нас якась сумка. А обмеження кількості користувачів? Обмеження зовсім ніякого немає. У нас наразі близько, саме в нашій компанії, близько 100 чоловік моніториться і готово масштабуватися. Тобто до яких меж це можна ще перевіряти. Ну, а з гітхабом теж, так? З гітхабом треба окремо розглядати, як ми можемо інтегрувати і що саме інтегрувати, які правила, тобто що саме цікаво. І я так не маю, теж, наприклад, смс-ки на телефон пов'язується. СМС-ки на телефон – це дійний плагін, який займе для реалізації. Да. Тобто з почтою працює, вже з почтою працює. Тобто в телефоні я там кожне утро, в 6 утра, ну, я не просипаюся, я просипаюся сон, да, я посмотрел, у мене там 4 ошибки. Я прихожу на роботу, либо вже відкриваю з телефона, і я смотрю, моя команда, там чоловік такий-то, вот, у нього не закрито время, либо же он не обработал реквест. Либо же он не заполнит какое-то поле в жире, либо же не обновил инструкцию. Я уже еду, я знаю, какие дать, ну, что сказать, что изменить, чтобы этого не было. Еще, возможно, какие-то вопросы? Расскажи, пожалуйста, какие у вас детальные, какие именно процессы вы закрыли? Ну, там я слышал, кто-то какой-то документ не обновил. Ну, если это не секрет, скажем так. Смотрите, мы также работаем с проектом, да? Вот, Microsoft Project – это работа Project, и показываем заказчику актуальность времени, которое там постоянно работает. Время команды, кроме Jira еще Project работает. Вот, OneFluence, я уже сказал, то, что именно у нас. Вот, система для документа оборота Unity Base, что я уже указывал, это то, что мы уже… Excel, это просто, да, не слишком. Это то, что мы апробировали, так сказать, у нас в компании. И плюс есть возможность работать дальше. Ну, смотри, ты интегрался, а какой ты кейс? То есть, практически 150 правил. То есть, хорошо. Какие-то 3-4 правила, может быть? Хорошо, первое правило – это реквесты я уже проводил. Давайте с проектом. Какое-то правило с проектом. Вот, у нас проект интегрируется с Jira. То есть, время, которое закрывали на Jira, оно переносится в проект и используется при планировании. То есть мы запускаем наши правила, то есть мы запускаем наш тут на обработку. Если он отслеживает, что от бейзлайна вот, время не поменялось, а в Jira оно закрывалось, он нам выдаст эту ошибку, потому что ну, как бы не все интегрируют Jira с проектом, вот, кто-то вручную переносит. Вот. Эта система, вот этот кейс позволяет увидеть эту ошибку. Если система не перенесла, ну, был сбой, баг, ну, не знаю, что случилось, менеджер это не досмотрел, вот, мы получили актуальную информацию, где нам нужно исправить этот момент. Также мы по статусам переносим проекты, мы можем увидеть статус задач. То есть также, если у нас статус задач поменялся, автоматом в Jira он подтягивается с помощью пута. Вот, это еще одно есть правило. А где вот эти, которые там burn-down диаграммы? Нет, смотрите, ну, каждый работает с заказчиком по-разному, да? Мы работаем с проектом. Вот. Команды, которые работают на Agile, они показывают burn-down чарты, да? Вот. То есть каждому по-разному будут применяться правила. То есть под скраму его можно подточить? Конечно. У нас работает, у нас половина команды работает по скраму, ну, скрам парт. Да. А скрам парт? Ну да. Вот. Поэтому, да, работает по скраму. Но ставьте, например, принцип, если вы в одной системе внесли изменения, чтобы не забыть точно такое изменение. Это один из кейсов. Да, это один из кейсов. Вот, можно локально с одной системой, вот в Jira, что-то поменялось, да, пришел запрос от заказчика, у нас он не отработан, вот, у нас висит там, не знаю, у нас 10 проектов, да, вот, есть мелкие, есть крупные, у нас там один менеджер, ну, грубо говоря, и у нас пришел запрос, мы должны отреагировать моментально на этот запрос. SLA. Да. SLA не выдерживается, вам какой-то технический, да. Все, я понял. Да. И этих кейсов множество под любую систему. А там, допустим, как-то где-то посмотреть, что там внутри, на демо-версии. Ну, мы можем с вами еще поговорить и там, демо-версии, да, как это работает, да, потому что уже в режиме реального. Мне еще несколько не грех.
конкретный вопрос. Ты это рассказываешь, что ты просто похвастаться, что вы сделали? Нет, нет, смотрите. У меня одна из целей вообще, кто-то вообще использует такое понятие continuous auditing, это первый момент, потому что хотя бы, вот первый момент, да, продавать это всегда хорошо, мы всегда успеем, да, войти на рынок, тем более рынок еще не готов. Вот, мы еще не готовы, если подняло там, кто знает GRC, кто знает CA, да, вот, три человека об этом знают, но рынок еще не готов, и анализ показывает этого, потому что еще в этом направлении никто не работал, вот никто не ездил, еще сейлзы не ездили с презентацией, вот это работает, нужно продавать. Вот это просто инструмент, вот это продукт, который сделала наша команда, и я просто рассказал о нем, как это работает у нас, и оно имеет смысл быть. Вот, и... Для аутсорсера оно хорошо, потому что, допустим, штатные там, так себе аутсорсеры в любом случае. Продуктовые компании, думаю, которые занимаются своим продуктом, которые у своих заказчиков, они не слишком будет ложиться вот эта система, потому что вот... У них, возможно, меньше процессов, но все зависит от того, что вы хотите, какую рутину исключить в своей работе. Да. Окей, друзья,